Понад 2 мільярди гривень видатків на освіту та близько 24 мільйони кредитних заборгованостей. Управління освіти та профспілка освітян Рівненської області підсумували не лише здобутки, але й порушення, виявлені у 2014 році. Одним із основних питань, розглянутих на спільному засіданні колегії, було дотримання колективного договору соціального захисту працівників освіти. Рік був непростий і були певні ризики з приводу забезпечення належному рівні фінансування галузі освіти, виплату всіх захищених статей для працівників галузі освіти, всіх надбавок необхідних згідно чинного законодавства для педагогічних працівників. Незважаючи на складну економічну ситуацію в країні, освіта Рівненщини в минулому році функціонувала стабільно. Було забезпечено безперебійний навчально-виховний процес. Разом з тим здійснювався підвіз понад 14 тисяч учнів сільських шкіл, а це 95% від загальної потреби. До плюсів я би навів би в минулому році нам, незважаючи на непростий фінансовий стан, незважаючи на, по суті, війну, яка відбувається в країні, нам вдалося перевести велику кількість наших котелень з газового опалення на альтернативні види. Нам вдалося серед освітніх закладів зменшити споживання газу на 56%. У нас є гарні результати по олімпіадах на всеукраїнському рівні, по Малій академії наук, що ми будемо продовжувати надалі тримати на високому рівні потенціал освіти Рівненщини. Попри те, що пільгові категорії дітей повинні забезпечуватися підручниками, існує ризик, що цьогоріч у Міносвіти на це коштів не вистачить. Тим більше фінансування можуть не очікувати інші категорії дітей. Вони забезпечуватимуться підручниками з інших фондів і не виключено, що за кошти батьків. Внаслідок бюджетно-фінансової революції обласна освіта почала жити за субвенцією. Відтак, є райони, де коштів більше, а то й у надлишку, проте є проблема їх освоєння. Згідно постанови Кабінету міністрів 65-ї від 1 березня минулого року не можна використовувати на капітальні поточні видатки. А це ми повинні розуміти, що, наприклад, якщо заклади не можемо сьогодні закупити, скажімо, навіть школи-інтернати, якісь необхідні бойлери, якась плита, діти з цілодобовим перебуванням. Загалом протягом 2014 року було зафіксовано 63 порушення трудового законодавства роботодавцями освітньої системи. Неправомірне зменшення трудового навантаження, погіршення умов праці, примусові відпустки, беззбереження заробітної плати. Разом з тим профспілка нарікає на те, що держава не врахувала багато необхідних вимог. Натомість звужено права педагогів на транспортні перевезення, проігноровано підвищення мінімальної заробітної плати. Та не лише економічне напруження, тому виною переконані освітяни, але й недостатній соціальний діалог та пасивність вищих органів державної влади. Анна Хіночек, Андрій Ниник. У ритмі подій.